зважаючи на те, що Олег народився в Франківську, а він тут навчався в університеті нафти і газу, ми вирішили, що такі знакові постаті дуже важливо в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери, тому що він завжди говорив про те, що він націоналіст, він і послідовник ідеї Степана Бандери. Це була людина, яка мала відповідне виховання в своїй родині, завдячуючи батькам. Це була людина, яка фактично була новітнім, так званим вісьмидесятником, і формувався він в той період і в ті роки. І вже після всіх революцій, помаранчевої революції, революції на граніті, активним учасником яких він був, Олег Куцин створив спочатку чоту, потім це була рота, а потім це став батальйон під назвою «Карпатська Січ». Смуток і гордість за сина. Ну і важко говорити, такий час для мене сумний. Ми втратили, не тільки ми втратили, і Україна дуже патріотично настроєна. Він все життя боровся за державність України.